Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні вівторок, 26 серпня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». Тут зібрацює Дар'я Товпіч. Про події, які сьогодні відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Дитячі пустощі з вогнем призвели до трагедії. В Чернівецькій облдержадміністрації говорили про стан готовності навчальних закладів краю до нового навчального року. В Чернівцях презентували новий дитячий журнал. Дитячі пустощі з вогнем призвели до трагедії. В Глибоцькому районі 4-річна дитина, граючись із вогнем, спричинила пожежу в господарській будівлі, внаслідок якої загинула сама. Неочікувана пожежа трапилась у селі Корчівці Глибоцького району. 4-річний хлопчик, граючись із вогнем, спричинив пожежу господарської будівлі, де знаходились легкозаймисні матеріали, тому полум'я охопило будівлю за декілька хвилин, внаслідок чого в приміщенні обвалився дах. О 19 годині 20 хвилин на ПЗЧ, тепер ще 14, поступило повідомлення про пожежу в господарській будівлі в селі Корчівці Глибоцького району. Виїздом на місце пожежі було встановлено, що горить господарська будівля на площі 40 метрів квадратних. Лихо ліквідовували пожежники Глибоцького району. Вони ж і знайшли серед згарища тіло хлопчика. Також було встановлено, що в вогні загинула 4-річна дитина. Навантаження від пожежі складало сильне задимлення. І сильний момент був в тому, що було орієнтовано 10-15 метрів кубічних дров і орієнтовано десь 1,5 тонни сухої соломи. Для подальшого запобігання схожих трагічних випадків працівники управління ДСНС України у Чернівецькій області закликають батьків не залишати дітей без нагляду, дбаючи про їх безпеку у дотриманні правил поводження з вогнем. Петро Гайдащук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В одному із магазинів комп'ютерної техніки та мобільних телефонів продавець-консультант відбирав підходящі йому планшети та мобілки, виявляв у них псевдонедоліки та відправляв у сервісний центр, звідки товар вже не повертався. Таким чином, горе-працівник викрав добра на 15 тисяч гривень і зник. Як повідомили у прес-службі УМВС, за даним фактом відкрито кримінальне провадження. Зараз правоохоронці з'ясовують усі обставини скоєння злочину та встановлюють осіб, які можуть бути причетними до нього. Слідство триває. Чернівчани відсвяткували День прапора. В суботу, 23 серпня, чиновники разом з пересічними городянами вшановували пам'ять українського кобзаря, а також провели патріотичний флешмоб. Більш детально про все це дивіться далі у сюжеті. В День українського прапора в Чернівцях відбулось покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, після чого під національний гімн був піднятий український прапор. В цей час на центральній площі біля ратуші відбувся патріотичний флешмоб «Ми – одна родина, єдина Україна». Під час такої акції її учасники розгорнули 20-метровий прапор України. Чернівчани, які взяли участь у флешмобі, були одягнуті у вишиванки або в кольори національного символу. Прапор – це все, це символи України. Зараз мені кажеться, що інакше не можна. Хочемося, але треба. Це якби наша не то, що допомога, але наша позиція. Я люблю Україну, я патріот своєї держави. День прапора, знаєш, день прапора, всі у вишиванках. Зараз він є дуже важливим. Підтримка потрібна зараз всій Україні, особливо на сході. І ми всі повинні долучитися до цієї акції, щоб підтримати всю Україну, адже Україна єдина. Такі заходи дуже підносять настрій. Зараз це час, надзвичайно важливо робити це. Прапор, який днями розгорнули на центральній площі, раніше побував вже у Польщі, Румунії та Молдові. Схід і захід разом. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Загін із 10 бійців високомобільних десантних військ Чернівецької військової частини, що знаходиться по вулиці Московської Олімпіади, відправили для проходження служби в зону проведення АТО. Загін складається виключно із добровольців, які пройшли попередню підготовку у навчальному центрі.
В Чернівецькій облдержадміністрації говорили про стан готовності навчальних закладів краю до нового навчального року. Під час прес-конференції директор Департаменту освіти і науки ОДА розповіла про тривалість і час канікул у 2014-15 навчальних роках, про нововведення та патріотичне виховання школярів. Більше дивіться далі. Цей рік, який наступає, навчальний рік 2014-2015, є особливим, як зазвичай, як і кожен рік для першокласників, які тільки вступають в лави учнівства. І це для них зовсім інша роль, до якої вони мають адаптуватися, в чому мають допомогти батьки, перш за все, мають допомогти педагоги і взагалі вся громадськість, і які вони горді, які вони раді йдуть до школи. Тому ми маємо все зробити для того, щоб їхні сподівання збулися, і дитині було в школі затишно і комфортно. Саме так розпочала свою прес-конференцію директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Загалом, до нового навчального року, як запевнила Оксана Палійчук, готові всі навчальні заклади області. У період з 12 червня по 24 липня здійснено робочі поїздки директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації територією області задля ознайомлення з роботою навчальних закладів в кожному з районів, виявлення та усунення основних проблем. А вже з 11 по 15 серпня працівниками департаменту здійснений повторний об'їзд навчальних закладів обласного підпорядкування. Одним із напрямів вивчення було також дотримання санітарно-гігієнічних норм. Мусимо сказати за результатами цих поїздок, що, на жаль, в окремих закладах не завжди дотримано було цих норм. Які заходи ми мусимо і маємо робити першочергово і обов'язково в школі з найменшими затратами ресурсів – це заходи, які спрямовані на збереження та зміцнення здоров'я дітей. У зв'язку з цим чиновники звертали увагу навіть на колір стін, який не завжди відповідав нормам. Не оминули увагою і облаштування робочих місць школярів. Також цього навчального року для учнів 3-х та 6-х класів з 1 вересня продовжується перехід навчання за новими державними стандартами. Особливу увагу в навчальному році, що нас чекає, приділятимуть моральному та духовному вихованню дітей. Тому і тема першого уроку буде звучати так – «Україна – єдина країна». Не оминули увагою і питання канікул. Зокрема, задля заощадження коштів на опалені осінні та весняні канікули скоротять. Натомість зимові будуть досить тривалими. Зокрема, на осінні канікули школярі підуть з 25 по 28 жовтня. На зимові – з 24 грудня по 10 лютого. А весною учні поєднають заплановані канікули разом з пасхальними. І вони триватимуть з 10 по 15 квітня. Дар'я Товпіч, Денис Номенко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Ветерани Афганістану у День Незалежності України провели благодійний концерт «Реквієм», на якому виконували військові пісні та збирали кошти для наших захисників, що зараз в зоні АТО на сході нашої держави. Афганці згадували свої роки на війні, своїх побратимів, що вже вдруге ступили на войовничу стежку, та молодих бійців, які зараз виборюють неподільність. Деталі далі у сюжеті. Ось із такими піснями, щирими промовами та патріотичними гаслами пройшов концерт від ветеранів Афганістану. Усі вони знають, що таке війна, її втрати та страх. Іде війна. Це не просто якісь ілюзії, а дійсно йде війна. І гинуть люди, мирні люди, гинуть молоді хлопці. І ми відгукнулися на таку акцію, яку організували обласна спілка афганців Буковини, тому що я дуже дружу з ними. Давно в нас вже дружба, міцна дружба. Я не раз приїжджав сюди виступати, і я попросив своїх творчих побратимів, які відгукнулися, прийняти в благодійній акції, в збіру коштів, які потрібні зараз, як ніколи нам потрібні, для того, щоб скоріше настав мир. Чимало із ветеранів Афганістану зараз знову вступили на шлях війни. Вони вже знають, як себе вести, як обійти противника та як налаштувати молодого бійця, для якого війна була лише у розповідях старших людей. Почалася війна, і не об'явлена війна, і, звичайно, гинуть так само молоді люди, молоді
всякого віку, які дійсно, вони, як кажуть, хочуть за свободу, хочуть вільної України і хочуть, щоб було у нас правильне руководство, як кажуть. Тому що ми пройшли цю школу з 79 по 89 рік. Наше покоління вже, можна сказати, що вже состаріло. Ну, все рівно наші побратими виконують обов'язки у Луганській, у Донецькій є. І частично наших учасників бойових дій, які виконували обов'язки в Афганістані, вже привозять сюди на батьківщину. Україна дійсно жила, живе і буде жити. І всі змагання, все, що робиться сьогодні в державі, робиться саме для майбутнього України. Загалом за час концерту афганці зібрали практично 15 тисяч гривень, які передадуть особисто тим військовослужбовцям та родинам солдатів, які наразі найбільше потребують грошей. Потрібно кожній людині надати допомогу. Нехай хоча б трошечки, але вона має бути тій людині напряму передана ці кошти. Окрім цього, на заході були присутні і волонтери, які закликали до збору коштів на придбання кевларових касок, які зараз вкрай потрібні тим героям, які на сході боронять нашу державу від агресії окупантів. Генрієта Беух, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Цього року знову буде працювати професійна театральна студія для дітей та молоді при Чернівецькому муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської. Щоправда, керівництво внесло певні корективи. Відтак, вікового обмеження більше немає. Кожен, хто бажає повчитись театральному мистецтву, отримує можливість спробувати себе у конкурсному відборі. І, можливо, вже за кілька місяців стоятиме на сцені нашого храму Пельпомени перед глядачем. Коли і як набиратимуть бажаючих у театральну студію, які зміни та інновації для юних акторів, розкаже Генрієта Беух. Керівники театральної студії при нашому Муздрамтеатрі вирішили цього року провести добір талановитих дітей і не тільки. Відтак вікового цензу, як то було минулого року, до 15 років вже не буде. Від найменших і до тих, хто завжди мріяв, але ніяк не вагався, тепер кличуть на прослуховування до театральної студії. Ми не визначаємо вік. Чому? Тому що нам цікаво працювати з дорослими учнями, якщо, а вже це студентами, на перспективу, можливо, хтось із них буде працювати у нас в театрі, продовжить себе своє навчання в вищому навчальному творчому закладі. І, звичайно, таким чином ми зможемо поповнювати наш театр молодою кров'ю, яка, власне, викохається, вивчається у нас і розуміє, що таке театр. 29 та 30 серпня у Муздрамтеатрі з 10 і до 14 години викладачі театральної студії чекають усіх сміливих, творчих і креативних людей на конкурс. Відбір. Цього разу, крім співбесіди, теж було би дуже добре, якби дитина, звичайно, було дорослий юнак або дівчина, могли нам заспівати, щось прочитати, не обов'язково і прозу, і вірш. Ні, це може бути улюблений твір, і ми будемо визначатися. Звичайно, головне – це співбесіда, тому що для нас важливо, щоб сама дитина хотіла цим займатися. Це дуже важливо. Акторська майстерність, вокал, сценічна мова та хореографія – саме цьому ви зможете навчитися від професіоналів, які з любов'ю вкладатимуть у вас ці всі уміння. Які, запевняє Людмила Скрипка, можуть знадобитися вам і у повсякденному житті. Не обов'язково кожний має бути актором, але людина, яка навчається в театральній студії професійній, вона розширює свої можливості, вона в спілкуванні вільна, вона володіє мовою, вона може орієнтуватися будь-де вона знаходиться і знаходити цікавих дітей. Тобто можливості не обмежені. Отже, не вагайтеся і спробуйте себе у театрі. Можливо, саме ви вже зовсім скоро будете підкорювати серце прискіпливого чернівецького глядача. Генрієта Беох, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівцях презентували новий дитячий журнал. Його назва «Невгамовні», тому і знайомство з ним було веселе та насичене безліччю сюрпризів, що не могло не потішити маленьких гостей свята. Більше про презентацію дивіться далі у сюжеті.
Глянцевий журнал на 32 сторінки презентували цими вихідними у Чернівцях. Засновники цього видання перш за все мали на меті повернути традицію читання дітьми саме друкованих видань, які допомагають пізнати світ та знайти цікаву інформацію для себе. Також журнал «Невгамовні» містить в собі інформацію і для батьків. В рубриці «Шпаргалка для батьків» дорослі зможуть прочитати поради лікарів та іншу необхідну інформацію для якісного виховання дитини. До журналу ми підключаємо і лікарів, і психологів. Загалом у перспективі ще більше знаходити фахівців у тій чи іншій галузі, бо для батьків це будуть різні статті з порадами, з усілякими методиками. А для діток цікаві саморобки, цікаві там казочки, оповідання. Також діти зможуть свої твори якісь тут публікувати. Ще тоді в дитинстві в мене виникла ідея, що я виросту і також в мене буде якийсь свій журнал. І так сталося, що я також журналіст, і я цю ідею виношував дуже давно. Ну і зараз вона втілилася в реальність. Ну я задоволений дуже, що мені вдалося це зробити. Під час презентації для маленьких гостей свята провели безліч цікавих конкурсів та сюрпризів. Дітей розважали веселі клоуни, а також для всіх присутніх пролунали музичні подарунки. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Це були всі новини цього дня. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюся. Залишайтесь з телеканалом «Чернівці». На все добре!